Всім привіт! Ви на каналі Брутальний футбол. Слава Збройним силам України! Для вас працюють Северин Стецюк і Дмитро Бабилюк, який прописався в нас на каналі як Олексій Арестович на Фейгін Лайф. Не хотів рекламувати таких людей, але перша аналогія, яка спала на думку. Привіт, Дмитро! Привіт, привіт! Ну ти мене зразу задусив такими порівняннями. Радий всіх бачити, радий всіх чути і радий знову долучитися до цього подкасту, який вже стає регулярним. Наперед перепрошую за свій голос, ще проходить процес адаптації до вологої британської погоди. І, думаю, надалі все буде краще, надіюсь, витримаю цю годинку добре і, надіюсь, вам всім буде цікаво. Це досить дивно, що людина, яка приїхала на британські острови зі Львова, їй треба там пристосуватися, зокрема, до вологої погоди. Підписники, всі наші читачі, глядачі, ці подкасти виходять завдяки вам. По-перше, завдяки нашим патронам, які нас підтримують. Просимо вас також долучатися, якщо вам подобається цей контент. І, відповідно, завдяки вам ми маємо можливість робити контент і ним збирати кошти для 80-ї ОДШБ. 6 тисяч, більше, понад 6 тисяч гривень ви задонатили після нашого минулого відео. Це дуже хороший показник. Ми вже майже наблизилися до цифри в 60 тисяч донатів, тому ви бачите реквізити. Всі реквізити є в описі, ви можете донатити на будь-який зручний для вас сервіс. Це є Монобанка, це Приватбанк, це PayPal. І ось ми, власне, на Монобанці, ми на початку ми заявляли, що будемо збирати 100 тисяч на дрон. Він навіть дорожче коштує, якщо його купувати в Європі. Але цього тижня дещо змінилося. Ми знайшли хороших друзів, партнерів, волонтерів у США, які для нас знаходять зараз, власне, ці коптери на американському ринку і будуть для нас передавати. Це вторинний ринок, тобто це будуть використані вже дещо дрони, але вони фактично в новому стані. Тому нам, я думаю, що от на суму десь 70 тисяч гривень нам вдасться закупити, ну, от десь 2 дрони. Тому давайте постараємося закрити цю суму, і я думаю, що найближчим часом ці дрони приїдуть, і ми їх передамо для нашої розвідки, і вони будуть працювати по піддерні вже дуже скоро. Сьогодні будемо говорити, як завжди, про футбол в воєнному контексті і про спортивну медицину. Та як Дмитро, хто ще не знає, спортивний лікар, також і блогер, і журналіст. Будемо говорити про різні такі моменти. Почнемо, звичайно, з Ліги Чемпіонів. Я бачив, що ти закрив гештальт-терапію, собі провів, був на матчі на Енфілді, так, матчі з Рейнджерс. Як це було? Це дійсно дуже крутий досвід, і насправді нереально складно попасти на футбол в Англії. Не проблема зовсім в цінах, тому що квиток на центральну трибуну, яка зовсім близько була до поля, мені обійшовся буквально в 28 фунтів. Це смішна сума. Я думав, там буде 200, 300 і ще якісь такі астрономічні суми, тому навіть не думав кудись попадати. В гривнях, будь ласка. Ой, навіть помножити десь на 40 треба, не знаю. На 40, так. Окей. Тобто 200 гривень десь. Так, так. Ну, більше, напевно, бо 40 це долар, напевно, на 50 треба множити. Ну, напевно, так. Треба, можна перевірити. Але проблема саме у попиті на те, щоб попасти на такий стадіон, як Енфілд, тобто там цілий світ туди хоче попасти, їде. І мені вдалося туди попасти, тому що я був з людиною, яка за 14 років пропустила лише 2 матчі Єврокубкових Ліверпуля. І, відповідно, він має пріоритет в покупці квитків. І його друг не зміг піти, він запропонував мені, тому таким чином мені вдалося попасти, але в плані попиту на стадіон це якісь нереальні речі, розкуплені навіть сезонні квитки. Тобто людина 14 років тому поставила себе в заявку на сезонний квиток, і вона в черзі отримала номер 24 тисячі. Через 14 років зараз він на 19-тисячному місці. Тобто він просунувся лише на 5 тисяч. Він не має навіть доступу купити сезонний квиток. Тобто попит якийсь нереально шалений. Стосовно досвіду самого стадіону, дуже крута атмосфера. Оце все враження з трибун, що так все щільно і все заповнено. Це дійсно так, бо там нереально тісно. Тобто ти сідаєш, ти колінами впираєшся в вболівальника, який сидить перед тобою. Реально так всі один на одному, є таке відчуття, коли хтось встає в туалет, встає цілий ряд, щоб когось випустити. Тобто є відчуття такого, що стадіон дійсно такий старенький, і не оці сучасні, як там Львів-Арена, чи я не сказав, Олімпійський, коли ти сидиш суперкомфортно. Ось, взагалі не було ніяких обшуків перед тим, як я заходив на стадіон, ніхто мене не дивився.
міг зайти з гранатою, з ножом, з пістолетом. Абсолютно не ніхто треба, не, будь ласка. Не обшуковував. При тому, що поле знаходиться дуже близько. І спускався до поля прямо, і це дійсно там, ну, я був на різних стадіонах, але так, щоб було таке відчуття, що настільки близько знаходяться футболісти, і поле такого в мене ще не було. Ти мені, вибачте, трошки переб'ю, ти мені просто нагадав, я мушу поділитися також одним досвідом. Я свого часу в 15-му році, зокрема, я працював на Allianz Арені, і це був період, коли якраз масова серія терактів відбувалася по Європі, і ділик організовував тоді, зокрема, якщо пам'ятаєш, в Парижі, там тоді були розстріли біля стадіону. І десь буквально після цього ввели, ну, певну охорону, нібито там такий став комендантів, які мали вже перевіряти от на вході на Allianz Арену, зокрема, і працівників. Бо до того не перевіряли нікого, взагалі всім було байдуже, а там, щоб розуміти, дуже багато людей працювало, ну, з Іраку, Ірану, так, тобто біженців, Сирії в тому числі, і було стрьомно нам. От, і, коротше, поставили були дівчину от німецьку перевіряти, німкеню, поставили таку. Наскільки ти можеш просто уявити стереотипну німецьку дівчину, біляву, так, блонду, таку суперняшку, і от на неї йде ось ця вся велика арава людей, цих біженців. Вона нікого не перевіряла, вона просто казала всім «passion, passion», і всі приходили. І я казав своєму колезі з України, ну все, ми сьогодні приїхали, знаєш. І це було дуже дивно порівняти навіть з Україною. Зрозуміло, що в нас так на той момент була війна, ми їздили в 15-му році на Суперкубок в Одесу, тоді Динамо з Шахтарем грали, і ми сиділи в, ну, прес-ложі, і я забув просто сумку, я відійшов і залишив сумку, і хтось за цей час просто повідомив, що є сумка там, хтось, ну, хтось переляканий, знаєш, сказав, що там сумка залишили. Прийшли дуже швидко працівники, там служба стадіону, поліція, СБУ, я мусив їх доганяти вже і внизу догнав. Вони встигли просто супер оперативно, поки я відійшов буквально за одну хвилину винести рюкзак. Це для порівняння рівнів безпеки в Європі і в Україні. Взагалі такого не було. Навіть те, що ми були з рухом Валенції на Месталі, то там теж як в аеропорту, там металеві стійки, оці металодетектори, обшуковували сумки, все. Тут просто турнікет, просканував квиток і пройшов, зовсім жодних проблем. Ось, стосовно футболу, враження дійсно круті, як вболівають в Англії, і багато співають, і всі ці кричалки, які є, вони не відволікають від футболу. От я звернув собі, наприклад, у нас є, хто не скаче, той москаль. Так, це круто виглядає, але це тебе десь відволікає від футболу. Ти встаєш, ти скачеш, дивишся, все це круто для тебе, як для фаната, це класно виглядає. Але ти втрачаєш десь фокус на футболі на якийсь певний час, поки це все відбувається. Чи там хвилю, коли пускають, ти відволікаєшся від футболу. В Англії всі ці кричалки, ти сидиш, співаєш, тащишся, але ти повністю сфокусований на футболі. Тільки якийсь небезпечний момент, ти зразу на ньому звертаєш свою увагу. Стосовно матчу, ну там Ліверпуль переміг на класі фактично, але мені завжди подобається слідкувати за реакціями гравців, як вони спілкуються на полі. То, що не можна побачити в трансляції, і мені дуже вразив мене Хендерсон. І це дійсно там душа команди, коли він всім піхає, всім щось підказує, завжди говорить, завжди голосно, він завжди всюди. І в атаці допомагає, і в обороні. Він завжди всім щось має, що сказати. Шалений тиск чинив на арбітра. Кожен його свисток, він підходив, коментував арбітру, що він про це все думає, про його свисток, про його манеру суддівства. І все в тому роді. Дуже багато конфліктували з Трентом, Олександром Вернером, тому що коли Трент йшов в атаку, Хендерсон сідав на його місце. І як тільки Трент вертався, зразу він йому піхав, що невчасно вернувся, чи не так зіграв, чи що, постійний був контакт. Ось, але роль фанатів в цьому всьому, вони дуже відчувають команду. І коли Трента в кінці матчу міняли, зараз в Англії дуже велика хвиля хейту навколо Трента, тому що здав в плані гри, його не беруть в збірну, він не грає в збірній. І багато помилок за Ліверпуль. І коли його міняли, були стоячі овації, оплески були від трибун. Не тільки тому, що він забив гол зі штрафного продовж матчу, а просто хлопця підтримати, тому що він їхній, він вихованець їхньої академії, зараз на нього чиниться тиск, і він має себе відчувати на домашньому стадіоні, має відчувати цю підтримку. Ось це дійсно вразило, що ти відчуваєш, що таке домашній стадіон, і люди беруть участь активно у житті команди, навіть в такому моменті, як психологічна підтримка своїх гравців. Це дуже і
і вболівальники, тобто всі реально фанати, всі свої. Немає оцього присутнього такого, знаєш, елементу туризму. От, наприклад, працюючи знову ж таки в Мюнхені і будучи постійно присутнім там на матчах, я бачив, що от крім фанатського сектору, де є ультрас, решта це просто люди, які прийшли як театр, подивитися на Лівандовський, на команду, знаєш. От, так все дуже мовчки, абсолютно. Це чисто театр. Цього дійсно було мало. Ну, я здивувався, що фаєри існують в Англії. Тобто шотландські фанати приїхали з Гласу з фаєрами, я це знімав сторіс. Тобто я думав, це щось таке, типу рудимент такий, цього вже давно немає, але ні, тут ще запалюють, так як колись 80-ті, 90-ті. Добре, що не було хоча б боїв хуліганів, але десь, може, десь за стадіоном. Так ти ж сказав, що не перевіряли на вході. От не перевіряли на вході, от і фаєри з'явились. Так, добре, перейдемо до матчу Реал-Шахтар. Так повільно перейдемо, щоб був такий, знаєш, плавний перехід і було зрозуміло, як ми підводимо. Ти згадав про ціну на квитки, ціноутворення. І, тобто, в Ліверпулі важко, майже нереально отримати квиток на матч, але ціна досить помірна і навіть суперадекватна, можна сказати, низька для Британії, та навіть для матчів АПЛ, умовно. Якщо переходити до матчу Шахтар-Реал, от Шахтар-Реал, не Реал Шахтар, а Шахтар-Реал, було жваве таке обговорення цього тижня в медіа, ціноутворення на матч Шахтар-Реал. Матч відбудеться вже наступного тижня, відбудеться на стадіоні Національного польського війська в Варшаві. І, ну, Шахтар поставив такі нефігові ціни, так? Тобто це від 400 злотих, переводячи на наші кошти, це приблизно десь, ну, десь 4 тисячі гривень, тобто плюс-мінус десь 100 доларів від, так? Але треба сказати кілька нюансів перед тим, як взагалі це обговорювати, починати хейт. Шахтар, насправді, перед тим, як почати продавати квитки, вони виставили пакети, тобто можна було купувати пакетами матчі Ліги Чемпіонів, можна було купувати навіть від 200 злотих. А вже безпосередньо, тобто це вони почали продавати ці пакети ще до жеребкування в серпні, тобто люди, які хотіли піти на матчі, вони собі могли купити ці квитки. І якщо зайти на сайт Шахтаря, там просто тисячі польських коментарів, от вже тоді було в серпні. І зрозуміло, що вони побачили, Шахтар побачив, зробив аналіз, побачили попит, багато людей справді вже викупили на той час квитки. І вони поставили ось такі ціни, тобто там йде від 400 злотих і далі рухається там до 2100 злотих, це вже там в скайбоксах, це вже там віп-ложа і так далі. Я подивився в цілому от на матчі, які є ціни зараз в Єврокубках. Порівняв спочатку з Польщею, там тільки з Лехом Познань можна було порівняти, який грає на кілька ступенів нижче. Та Лех Познань, ну, наприклад, на матчі там з Вільяреалом, зокрема, в них ціни такі від 120 злотих до 240 злотих. Так? Тобто, ну, але ми розуміємо, що це нижчий рівень. А якщо порівнювати рівень Ліги Чемпіонів, ціни, то Шахтар поставив ціни на десь як от на праймових стадіонах, праймових команд. Ну, наприклад, Бенфіка-ПСЖ матч. Абсолютно ідентичні ціни. Тобто, якщо їх переводити в гривні, це такі самі ціни. Якщо подивитися там домашні матчі Мілану, Мілан-Челсі, це от такі ціни, як на матчі Шахтаря у Варшаві. Можете навіть відкрити зараз собі пошукати матчі на найближчу неділю. Там Мілан буде грати з Ювентусом також. Ціни абсолютно ідентичні. Тобто Шахтар собі встановив гарну планку. Зрозуміло, що в Шахтаря є свої причини таке робити. Зокрема, вони себе відчувають також, я розумію, ображеними, що в них забрали всю команду, забрала FIFA конкретно. Ми це поговоримо ще трішки далі про цей конфлікт з FIFA. І от вони, власне, спробували зробити на квитках. В них це вийшло 100%. Можна, звичайно, говорити про те, як це відбувається, власне, щодо наших українських біженців, які є в Польщі. Так? Тому що я, принаймні, ніде не зустрічав інформації про те, чи там будуть якісь виділені квитки, чи будуть якісь для них знижки, не зустрічав цього, але, звичайно, що для українських біженців такі суми, вони занадто високі, і можна було тут зробити певний соціальний пакет, я думаю. Я не до кінця навіть бачу багато причин, за що критикувати Шахтар в цьому моменті, тому що все-таки вони приймають Реал. Це, як тут кажуть, once in a lifetime opportunity, тобто ти це один раз в житті можеш таку можливість прийняти на своєму типу домашньому стадіоні Реал. А стосовно фінансової спроможності людей, то я пам'ятаю, як Шахтар грав з Реалом у Львові, і коли я рухався до стадіону, був на цьому матчі,
Також купляв пакетом, використовував всі можливості, як можна би було зекономити на цьому. Але і в черзі до стадіону я не почув жодної української мови там чи російської. Тобто їхали чехи, поляки, словаки. Тобто вони розуміють, що в Польщу на Реал приїдуть багато людей з Європи, з інших країн. Тобто це можливість реально раз в рік або раз за декілька сезонів заробити на такому великому матчі. Ось тому абсолютно логічно, що тим більше в час війни, коли клубу треба заробляти, коли позабирали футболістів, коли немає можливості заробити на вболівальниках в чемпіонаті України, то на один матч можна підняти трошки планку квитків, розуміючи, що вони покриються все, що приїде пів Європи. Тому тут ясно, що в контексті біженців і українців, які би хотіли відвідати матч, це досить тяжко, але це така подія, де клуб ну не може просто прогавити шанс закрити свої якісь моменти в фінансовому бюджеті, наприклад, до наступного року. Тому тут логічний підхід. Добре, Дмитро, не будемо обговорювати сам матч, залишимо це для наших колег. Їх в нас багато. Але перейдемо до медичної частини, якраз до історії про Тібо Куртуа. Власне, його травму і те, що дозволило Луніну зайняти посісти місце у воротах. Всі так довго казали, спочатку чекали, що Куртуа помилиться, знаєш, коли ж він вже помилиться, десь зробить який ляпс. Потім вже чекали, коли він травмується. Нарешті всією країною зурочили Куртуа. Скажи, будь ласка, кілька моментів. Перше, взагалі, от реально, наскільки здоровий от в плані та медичної карти Куртуа, які в нього там проблеми є, можуть бути. І от конкретно про цю його травму, скільки ще шансів є в Луні на себе проявити? Стосовно Куртуа, це досить стабільний воротар. Він грає великий об'єм матчів протягом сезону і в Реалі, і до того в Челсі, і в Атлетіко, і за збірну він постійно грає. Це, на жаль, для Луніна, це коли він здоровий повноцінно, це дуже стабільний воротар, який слідкує за собою. В нього прекрасна картка медична. Ось, але зараз трапилася така травма. До кінця я ще не розумію причини, немає відкритих джерел причини. Хтось пише про травму спини, але з того, що я бачив, це діагноз запалення сідничного нерва. Це досить такий не зовсім типова травма, в принципі, для футболістів, але вона існує, вона є. І найбільш дві поширених причини, я це писав у своєму телеграм-каналі, це або травма спини, тобто або грижа міжхребцева, яка може здавлювати нервовий корінець, тому що сідничний нерв починається з хребта. Ось, я буду старатись максимально просто пояснювати, щоб всім було зрозуміло. Ось, і цей нерв простягається від хребта, від спини, через сідничну ділянку, аж донизу, аж до підколінної ділянки, аж там до литкового м'язу. І людина, коли відчуває запалення в цьому нерві, це дуже така тривожна штука, ти її завжди відчуваєш, ти не можеш ні нагнутися, ні розтягнути м'язи задньої поверхні стегна, воно дуже тебе сковує. Ось, і іншою причиною може бути здавлення м'язом, окремо, конкретно в сідничній ділянці. Є грушоподібний м'яз маленький, який розташовується над нервом. І коли він спазмовується або ушкоджується, або ще з ним трапляється якась біда, він може здавлювати цей нерв, і що спричиняє всі ті самі симптоми. Проблема в тому, що потрібно визначити конкретну причину, щоб зрозуміти, як лікувати. В мене немає, на жаль, інформації, яка причина цього стану, але лікується воно доволі складно і доволі довго. Тобто немає лікування, немає таблетки або ін'єкції, яка би вилікувала нерв. Якщо це проблема в м'язі, який здавлює нерв, м'яз можна полікувати, це триває 2-3 тижні. Так само міжхребцева грижа, симптоми, які вона викликає, залежно, наскільки це все складно, може бути і операція, але це явно не цей випадок. Тобто я вважаю, що в Луніна є ще 1-2 матчі, тобто я думаю, що Куртуа будуть готувати до Ель Класіко, який буде в середині жовтня чи наприкінці жовтня, чесно не пам'ятаю дату. Ось, але я думаю, що під цей матч його будуть готувати. І мені здається, як би він не виступав, як би все це не виглядало, якщо він буде здоровий, він буде стояти, тому що він довів це своєю стабільністю. Але травма така, що Лунін може зачепитися за свій шанс. Він матиме 4-5 матчів, з яких 2 вже провів, здається, так? Ось, і оцей нерв, він може насправді викинути Куртуа десь близько на місяць з того всього, з процесу, з тренувального процесу. Ось. Взагалі, от в контексті не тільки там Куртуа і Луніна, ти ще писав в себе в телеграм-каналі і на Твіттері також, посилання на телеграм-канал Дмитра є в описі.
долучається, він там щотижня, щодня намагається розписувати про якісь там нові випадки, кейси, так, наприклад, ти розписував про там ось нові травми, які були буквально там в Лізі Чемпіонів, так, які трапилися напередодні, там хрести знову ж таки рвалися, як я кажу, як фронт русні. От ми писали там про Чорноморець, яка біда з ним сталася, так? Тобто там вилучення, вийшов пас, через 4 хвилини травма, і виходить там третій голкіпер, тобто було в Чорноморець 3 голкіпера, і залишився один. Які взагалі є перестроги, які найпоширеніші травми серед голкіперів? Я ще також бачив, та, ти скидував мені це, що прокоментував в тебе на Твіттері Франческо де Лавіла, та, це син власника клініки спортивної в Італії. Ось, і розкажи буквально так в кількох тезах про от травми голкіперів, які можуть бути, і що це за ними стоїть. Дійсно, зараз останнім часом дуже багато кейсів саме голкіперських травм і розривів хрестів. Вчора з Пітером Голачі сталася ситуація з голкіпером Лейпцига, який вже підтверджено, що розірвав хрести. Так само з Євгенієм Пастом. І ми бачимо, що ситуації доволі різні постійно. Це те, що я говорив, що дуже складно. От було Веслі Фофана вчора, історія невідома ще, чи це хрести, але дуже схоже. Пітер Голач і пас – це все різні механізми. Тобто немає якогось конкретного механізму і сказати футболістам, от цього нам треба уникати, або цей рух нам треба тренувати. Тобто Голач просто біг і зупинився, паст приземлявся після стрибка. Фофана взагалі був в боротьбі за м'яч. Тобто ситуації абсолютно різні, і дуже тяжко передбачити, в якому саме моменті може відбутися така травма. Стосовно воротарів, це дійсно поширено, можна в якийсь такий топ вивести воротарських травм. Перш за все, ми говоримо про верхній плечовий пояс від постійних падінь, тобто це плече, від постійних ударів плече, ребра. Так само пальці рук. Це кожен вам воротар може показати після закінчення кар'єри свої пальці, наскільки разів вони вилітали з суглобів, там і великі пальці, і мізинці, і там дуже багато різних історій. Стосовно стрибків, через те, що воротарі дуже багато стрибають впродовж кар'єри, дуже ушкоджуються коліна, колінні суглоби, і, зокрема, хрящова тканина, тобто хрящі в колінному суглобі, що часто закінчує передчасно кар'єри. Ось, і стосовно хрестів, також це останнім часом стало дуже поширено, і дійсно воно часто виникає. Причин цьому також немає як таких очевидних, як і в всіх інших футболістів, воно виникає, і попередити це досить складно. Але от ти згадав Франческо де Лавілля, це один з найвідоміших дослідників проблем хрестів взагалі в світі, зокрема в Європі, італійський вчений, і він написав, він аналізує постійно нові дані наукові, що є, в принципі, єдиний варіант – це нейром'язові тренування, які можуть знизити ризик виникнення травм хрестів до 50%. Я, як вийде оце відео, я в своєму телеграм-каналі закину ці матеріали і опишу їх всіх українською перекладу. Ось це є специфічний вид тренувань, який дозволяє футболісту краще відчувати своє тіло, тобто збільшити кількість нервових імпульсів, які йдуть до м'язів. Тобто це стосується тренувань балансу, пропріорецепції, дуже-дуже специфічні тренування, пов'язані з тактильною чутливістю, з реакцією мозку на якісь певні рухи. Тобто це специфічне вид тренувань, який має доказову базу, щоб це попередити. Дивись, Дмитро, так. Тобто ці тренування фактично треба робити, я так розумію, під наглядом спеціаліста, або самому треба бути цим спеціалістом, так? Тобто, щоб себе контролювати. Як правило, в ідеалі це можна би було включати в тренувальну програму клубу. Тобто, коли клуб робить там багато речей, команда робить спільно, загально, наприклад, розминка або тренування в залі. Це можна включати в ці всі тренування, включати у регулярну роботу футбольної команди, щоб це попередити. Але, знову ж таки, це не є таблетка і не є щось таке, що має 100% гарантію. Хтось робить вправи несумлінно, хтось десь халявить, ще щось. Тобто нема такого, що от робиш ці 3 вправи кожен день, і то нічого не буде. Тобто це все рівно отак плаваючи. Окей, Дмитро, добре, давай візьмемо таку ще ситуацію. Нас дивляться зараз наші глядачі брутального футболу, може дехто вже заснув, але заснув, але його болить коліно, та? От є, навіть по собі можу сказати. От проговоримо от деякі нюанси, от як взагалі є якась там неюча біль в коліні, так? Як її розпізнати просто от нашим
підписникам, які чи грають в футбол, чи грають на район, чи просто вдома, чи просто по сходах ішли щось, несли пакети за тебе. І от як розпізнати, що це чи меніск, чи хрести? Наскільки взагалі от ця нестерпна біль, щоб зрозуміти, що це вже там, не знаю, надірвані, наприклад, там хрести чи м'язи? Ну, в основному я би почав з того, що які симптоми є такими червоними прапорцями. Тобто, коли ви відчуєте два симптоми зараз, які я назву, це означає, що вам потрібно до когось звертатися, до спеціаліста. Ниючий біль в цей список не входить, тому що ниючий біль – це, як правило, ознака чогось такого більш хронічного і не настільки небезпечного. Коли ми говоримо про хрестоподібну зв'язку, то, як правило, має бути якийсь рух конкретний і відчуття такого щелчка в коліні. І люди, як ми бачимо по травмах футболістів, вони розуміють, що сталося щось страшне в коліні. Ось. Але основна ознака – це втрата стабільності. І деколи ви бачите, коли людина травмує коліно, вона може все рівно встати, і вона починає перевіряти стабільність, переносить вагу на одне коліно, починає крутити коліном. Бо є відчуття таке, воно йде зсередини. Ти починаєш аналізувати своє тіло в просторі і розумієш, що коліно нестабільне. Ти зараз ніби впадеш на якусь з сторін. Тому що хрестоподібна зв'язка – це одна з чотирьох найважливіших зв'язок в коліні, яка відповідає за стабільність колінного суглобу. І коли вона розривається, ти втрачаєш цю стабільність. І це дуже відчутно. Стосовно меніска, найчастіше він рветься, коли стопа фіксована, ти десь зафіксував або в стику якомусь, або десь нога попала, а ти крутишся. Тобто ти ротуєш своє тіло, колінний суглоб ротується в якусь сторону, вправо або вліво, а стопа фіксована. В таких моментах часто розривається меніск, але ключовим моментом при розриву меніска є симптом блокування коліна. Тобто в якийсь момент ти біжиш чи йдеш, коліно заблоковується. Ти не можеш його ні розігнути, ні зігнути більше. Це ознака того, що на 99% є проблема з меніском. Тобто воно в якійсь позиції фіксується фактично, так? Так. Тобто ти відчув, що дуже боляче його розгинати або взагалі неможливо. Це називається колінний блок. Це коли заблоковується суглоб, це означає, що меніск або відірвався, або надірвався. Це ознака, коли зразу можна сказати, що є проблема з меніском 100%. Стосовно ниючого болю, коліно дуже складний суглоб. Там є дуже багато речей, є зв'язки, є хрящі, є ззовні структури, такі як іліотібіальний тракт, який є ознакою проблем, там коліно бігуна, наприклад, люди, які займаються бігом, марафонці. Тобто, коли є ниючий біль, треба дивитись глибше. Дуже може бути багато діагнозів, багато проблем, багато причин, які, як здебільшого, усуваються фізичною терапією. Тобто заняттям спортом, не магнітами і лазерами, а заняттями спортом, правильно, з спеціалістом. А оцих два симптоми, коли була травма і втрата стабільності, або блокування коліна, це ті речі, коли треба йти вже до травматологів, до ортопедів. В будь-якому разі, якщо є якийсь дискомфорт в коліні, чи якісь побоювання, до кого звертатися, яка діагностика? Однозначно треба звертатись до лікарів. Якщо тут стосовно до кого конкретно, це хірург вирішує, чи хто дивиться? Або це травматолог, або це фізичний терапевт. У нас дуже хороша школа фізичної терапії в Україні. Дійсно, пишаюсь багатьма спеціалістами. І деякі фізичні терапевти можуть набагато більше, краще і зрозуміліше пояснити, порадити і вилікувати, ніж деякі хірурги-травматологи, які працюють в різних лікарнях. Стосовно лікування, коли ми говоримо про хрестоподібну зв'язку, яку ми часто згадуємо, я коротенький лікбез на хвилину, тобто є чотири зв'язки в коліні, є бокові, які тримають стабільність, щоб коліно не зміщувалось в бокові сторони, і є дві зв'язки хрестоподібні, які є всередині коліна, розташовані отак, тому вони хрестоподібні. Передня хрестоподібна і задня. Проблема в тому, що при лікуванні, коли розривається зв'язка, вона не зростається. Можна її не лікувати ніяк, люди не лікують деякі. Коли ти не професійний футболіст, в тебе розірвана зв'язка, ти можеш з цим жити далі. Ти можеш не оперувати, можна якось компенсувати цю стабільність м'язовою структурою самої ноги і розвитком цього, і тренуваннями правильними. Але якщо ти професійний футболіст, ти хочеш продовжити кар'єру, то однозначно це потрібно оперувати. Щоб прооперувати зв'язку, її потрібно звідкись взяти. Потрібно знайти трансплантат. Найкраще це знайти у своєму організмі. Є дві найпопулярніші точки, звідки беруть нову зв'язку. Це або сухожилля задньої поверхні стегна, м'язів задньої поверхні стегна, або сухожилля власної зв'язки надколінника, спереду коліна. Ось. І це сухожилля фактично буде виконувати функцію зв'язки. Просверлюються дирки в кісті, і всередину коліна просувається це сухожилля, яке буде зв'язкою новою, і фіксується болтами, які потім в перспективі розсмоктуються. Ось. І лише це лікування є золотим стандартом,
Є просто різні види, звідки брати трансплантат, але всі вони мають однакову доказову базу, тобто всі вони однаково ефективні. Це можна робити і треба робити. Ось єдине, що починаються проблеми, це не це так просто на папері деколи, але інколи дуже часто починаються якісь проблеми в операційному процесі. Є, наприклад, історія нашого українського воротаря Андрія Радя, який вихованець в Львова, грав в Карпатах і дуже був перспективний. Він грав одній збірній юнацькій з Ярмоленком, з Коноплянкою цього року, але людина мала 5 операцій на коліні, мала травму хрестоподібної зв'язки, зробила операцію в Україні, він розірвав на іншому коліні хрестоподібну зв'язку, знову прооперували в Україні. Пізніше знову відбувся розрив, і настільки було мало місця, щоб навіть просверлювати ці місця в кісті, що йому зробили трансплантацію кістки, щоб якось наростити сам кістковий матеріал, щоб було до чого фіксувати нову зв'язку. І фінальну операцію, вже п'яту після всіх цих поневірянь в Україні, зробили в Австрії. Там зробили дослідження біомеханічне. І зрозуміли, що зв'язку потрібно фіксувати під певним кутом. Тому що вона рветься, тому що вона не в органічному куті. Є певні біологічні особливості, певно, в кожної людини. І зв'язку потрібно було розмістити під певним кутом. І після Австрії травм вже таких не було. Він ще відіграв 3,5 роки, але потім довелося завершити кар'єру через весь цей набір травм. Це дуже тяжко продовжувати після от таких речей. І скажи, де зараз Андрій Радь? Андрій Радь зараз працює тренером воротарів в футбольному клубі «Рух». Мені довелося пощасливо з ним попрацювати в U19, коли я ще там був. Зараз він вже працює у головній команді, наскільки я знаю, і прогресує, займається, вчиться і передає свій досвід молодим воротарям, якого в нього спеціально, спеціально так підвів під рух U19, щоб завершити тему Єврокубків. Пройшов рух U19 поляків, буде грати в наступному раунді з Галатасараєм. Та як ти краще знаєш цих футболістів, я би попросив тебе, щоб ти сказав власне свою думку, наскільки далеко зможе зайти рух. Я тут мушу просто сказати, висловити як це, знаєш, цей негатив від фанатів Карпат, і хоча я взагалі з протилежного табору, бо свого часу я вболіваю за Львів, хто не знає, і працювали також разом з Андрієм Радом, про кого ти згадував. І в Карпатах, ну, вважають великою образою, коли в Русі називають ось цю команду U19 своїми вихованцями, бо насправді вони вважають ці всіх футболістів вихованцями своїми. Там дійсно більшість грає, це колишні Карпати, це УФК, тобто це структура Карпат. І, ну, хто не знає, то так, Карпати самі винні, зокрема, винен здебільшого Смолійчук, який там не виплачував зарплати в цілому академії, що дало формальний привід, власне, піти всій структурі від клубу, бо вони не отримували ніяких грошей, і рух взяв, власне, під себе цю академію, цю частину, і вони стали рухом. Але так, Карпати вважають, що це наші футболісти, яких у нас вкрали. Так от, ці рух Карпати, Дмитро, ти там їх знаєш, які в них шанси, взагалі, наскільки це перспективні футболісти? Ну, потрібно розуміти, що в цьогорічному розіграші Ліги Чемпіонів грає вже трошки не та команда, яка здобувала чемпіонство, тому що змінилась вікова група. І тільки трьох людей 2003 року можна заявляти для гри в Лізі Чемпіонів. Тобто команда проходить зараз зміну поколінь, багато є нових футболістів, молодших, яких, з якими я не встигав працювати. Але все одно кістяк залишається тим, що і здобував чемпіонство в минулому сезоні, тих, що я добре знаю. І я дуже радий дійсно за хлопців. Це історичний результат для команди, зокрема і для клубу в цілому. Стосовно гри, є дійсно, вони брали гравців, які зараз грають в першій команді, такі як Роман чи Сапуга, тобто є люди, які здатні допомогти цій команді показувати хороший рівень, здобувати результат. І U19 команда завжди відрізнялася рівнем своєї гри. Гра, яка подобалась, вона була дуже інтенсивною, багато гри один в один, багато креативу в третій зоні, вихід через пас, комбінаційна гра, дуже атакуючий футбол, постійно 5-6 людей замикало всі простріли передачі, дуже інтенсивний футбол. Саме цей футбол допоміг команді здобути це чемпіонство і влюбити в себе багатьох вболівальників, які слідкували за цим чемпіонатом. Зараз почалась гра вже трошки більше на результат, тому що давить тиск результату в Лізі Чемпіонів. І остання гра, вона була
такою більш оборонною. Це не був рух, схожий U-19 на те, що я пам'ятаю. І мені здається, що якщо рух продовжить грати в свою гру, яка була в тому чемпіонаті, де футболісти себе відчували органічно, то в них є великі шанси, як мінімум, показати себе добре, а як максимум пройти Галатасарай і вийти до наступних раундів, де вже вони будуть, здається, зустрічатися з командами, які вийдуть з груп Ліги Чемпіонів. Тобто потрібно, на мою думку, грати в ту гру, в якій органічно себе відчувають футболісти. І це от відчувається. Відчувається, що от вони можуть бігти, можуть грати в крутий футбол, що б хотілося б бачити. От, тому я думаю, шанси є хороші. Я не знаю, в що грає Галатасарай, але зрозуміло, що там хороша академія. Я, наскільки я дивився, там є збірники, які грають в збірній Туреччини. Тобто це хороша команда. Напевно, що фанати будуть гнати, тому що там вболівають за всі команди, з U-19 тим більше. Ось, але якщо рух покаже свою гру, у них будуть хороші шанси. Якщо будуть думати більше про результат, про те, як би не пропустити, то, на жаль, така тактика, ну, як правило, програшна дуже часто буває. Тому я вірю в команду. І родзинкою того всього дійства є тренерський штаб, тому що це йде від них. І я розумію, знаю, як будується гра. І якщо вони будуть грати в те, що вони знають, як грати, і вірять в ту вид гри, в цей стиль гри, то в них все буде круто. І якщо вони на ці матчі з Галатасараєм перейменуються в Карпати, то в них шанси будуть вищі. Так, історичне протистояння для львівського футболу, так. Найсмачніше цього тижня – це те, що Україна долучається до заявки Іспанії і Португалії на право проведення чемпіонату світу 2030 року. Спочатку був кіт, був псевдо-інсайт від The Times. І ми також готували якийсь інсайт, але інсайду не вийшло, тому що вже все відбулося на офіційному рівні. Але трошки зробимо коректуру, тому що вчора більшість телеграм-каналів і почали їм вторити після цього всі інші медіа, там маю на увазі загальнонаціональні великі медіа, які не розбираються в футбольній ніші поза контекстом, але прочитали, що написали в телеграм-каналах, і, власне, це скопіювали. Це те, що є офіційні підтверджені заявки на чемпіонат світу 2030 року. Жодних, зараз так, офіційно, брутальний футбол, офіційно, ніяких офіційно підтверджених заявок немає. Просто по тій причині, що ще не відбувалося жодне засідання, ніякий виконком FIFA, ще не приймали заявки. Тому, відповідно, це лише зараз на рівні окремих країн, які між собою тільки погоджують те, що вони подадуть цю заявку. І, власне, матеріал останній, який вийшов 5 жовтня на The Athletic. Взагалі, в принципі, всіх закликаю читати англомовні видання, нехай через Google Translate, як завгодно, але іноземні видання, тому що вони пишуть все, як є. І там в заголовку пише, що, заголовок – це там «countries that try to host the tournament», тобто країни, які тільки виявляють намір або намагаються, так? Так, ще достеменно взагалі невідомо, бо найсмішніше, що ці телеграм-канали, які це поширювали, вони написали, що Греція подає заявку разом з Саудівською Аравією і Єгиптом, а Греція має підписаний меморандум на ще одну заявку разом з Болгарією, Румунією і Сербією. І Греція, я не знаю, може FIFA спростить якісь правила, і Греція, знаєш, всюди ще до нас додасться разом з Іспанією і Португалією. Чому ні? Знаєш, кожен там зі всіма десь, знаєш, з іншими захоститься і будуть всюди претендувати. Так, якщо дуже коротко. Іспанія з Португалією до того, як Україна долучилася до цієї заявки, мали найвищі шанси. Навіть глава УЄФА Чеферін казав про те, що ця заявка напевно переможна, тому що вона вже програвала в попередніх 18-22 році, і вони трошки скиглили, в них класна інфраструктура, в них все для цього є. І, власне, крім цього іншого, в FIFA до теперішнього моменту в них є правило, що має бути змінюваність континентів. Тобто чемпіонат світу провели на одному континенті, він пропускає наступні два, там було до цього. Зараз ніхто навіть не знає, як буде. Можливо, вони скасують це правило. Тому, власне, ніхто не знає, чи, наприклад, там з Центральної Америки, яка буде проводити чемпіонат світу 26-го року, так, може хтось має право подаватися. Тому що невідомо, вони цих правил ще не оголосили. Хоча,
вже другому кварталі 2022 року FIFA мала би вже приймати ці заявки і мали би їх розглядати. Але ні, бачимо, що ситуація затягується. І от навіть The Athletic, вони пишуть про те, що є таке побоювання в цілому, що от це включення України до заявки, насправді це от цей от популізм. І справді, що навіть Іспанія з Португалією самі захотіли додати Україну для того, щоб підвищити свої шанси. І глава Іспанської Королівської федерації футболу, він сказав після того, як були озвучені власне те, що заявка буде подана разом з Україною, він сказав, що футбол – це універсальний соціокультурний взагалі феномен, і от чемпіонат світу 2030 року, він має стати таким флагманом, який буде говорити про мир в світі, відновлення миру і про відновлення от... Власне, він говорив це в контексті відновлення миру на конкретних територіях. Тобто це йдеться про відбудову України, так? Тобто про проведення на чемпіонату світу от вже в цілком визнаних кордонах 91-го року. Так? І звідси, власне, ще один нюанс, тому що, власне, FIFA, вони хочуть, аби зараз вони підвищили планку до стадіонів, вимоги, ліцензії, так, для того, щоб стадіони не могли там приймати участь там маленькі, там, наприклад, там на 30 тисяч, 40. Ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо чемпіонат світу 2026 року, там зробили одну поблажку для Канади, бо Канада справді там в них біда з футбольними стадіонами, і там стадіон в Торонто, от якраз він на 30 тисяч, тому я про це згадав. А так, ну, це просто один виняток. Звичайно, що в нас є там, є Харків, який має понад 40 тисяч, але от в цілому контекст йдеться про те, що якщо Україна буде приймати цей чемпіонат світу, то це стадіони от рівня FIFA. У нас такі стадіони були, от вони би підлягали, ці стадіони, це власне, це стадіон Олімпійський, і це була би Донбас-арена, от до 2014 року, власне кажучи. І, як ми знаємо, говорять про те, що нам віддадуть насправді не проведення в цілому чемпіонату світу, так? А лише одну групу. Що це означає? Перше, це означає, що в нас ми напряму попадаємо на чемпіонат світу. Це дуже важливо. Тому що попасти на чемпіонат світу буде ще важче. Хоч насправді збільшили кількість учасників до 48, але ми знаємо, що збільшили за рахунок Африки і Азії. Там вдвічі зросла кількість, з 4 до 8. Європи було 13 команд, буде 16. От з 2026 року буде 16, тобто насправді не так вже і багато нам додали цих місць. І очевидно, що там ще з'явиться, що ми забули, одна 16-та фіналу. Тобто в кожній групі буде по 3 команди, і там будуть 32 команди виходити в плей-офф. Тобто ну, для нас це от така історія, де нас використовують з одного боку, щоб покращити права цієї піренейської заявки, так, з іншого боку, нам дають ось, знаєш, це от як цей от план майбутнього, так, що в нас вірять, в нашу перемогу, і це також дуже здорово. Але от знову ж таки, посилаючись на іноземні джерела, пишуть, що не все так однозначно, тому що має дуже хороші шанси, насправді, заявка ось ця, яка ще не оголошена цілком, це Греції, Єгипту і Саудівської Аравії, тому що Лисий з FIFA в класних стосунках з коронним принцем Мохаммедом Ібн, і він зустрічався з прем'єр-міністром Греції, кому нібито щось пообіцяв. І ця заявка, вона ж така міжконтинентальна, так? Тобто вона, знову ж таки, набагато покращує шанси. І FIFA, як суперкорупційна організація, вона все-таки буде виходити з того, що їй вигідно, а не то, що вигідно для світу. І дуже цікаво, от, знову ж таки, повертаючись до матеріалу The Athletics, вони пишуть про те, що ну, невідомо, чи насправді долучення України до цієї заявки, воно покращить шанси в цілому заявки, тому що Інфантіно дуже ображений на Шахтар. І, зокрема, вони так і пишуть, серйозно, і на Палкіна, який зверху донизу обісрав FIFA і сказав, що в Шахтаря вкрали майбутнє футболістів і взагалі не цінують, приблизна цитата, військових подвигів українців. Ну, мені теж не дуже до кінця подобається вся ця ідея, вона попахує таким дійсно, що Україну ніби як поюзали. Зокрема, не ми самі там займаємося популізмом, що в нас дуже часто є в наших владних структурах, а саме
Португалія, Іспанія вирішили додати так якось без обговорень, без це не було в медіа, не просканували ми, як народ до цього ставиться, і вписались туди, і очевидно, вони розраховують, що на основі політичної підтримки підтримують і цю заявку. Але чи буде в нас фінанси для цього, чи буде це на часі, чи не буде краще використати певні кошти для відбудови цілих регіонів і більш важливих структур, ніж там стадіони, готелі і структуру для проведення чемпіонату світу. Не до кінця я підтримую всю цю ідею, але я думаю, що там є заявка Уругваю і Аргентини. Я не знаю, чи вона вже є офіційною. Ось, але мені здається, що це очевидний такий фаворит, тому що 30-й рік це буде сторіччя чемпіонату світу, проведеного в Уругваї вперше. І це буде дуже символізм серйозний, крутий, провести це через 100 років знову в Уругваї, в тандемі з Аргентиною. І Південна Америка не приймала, остання, вроді, здається, була Бразилія, так, 14-й рік. Ось, тому я думаю, що ця заявка переможе, тому що буде дуже багато символізму в цьому всьому. Ці сотки будуть малювати всюди, це цифра 100 буде майорити, напевно, впродовж цього чемпіонату. Я думаю, що це буде фаворит. Для України не бачу. Є плюси, є мінуси, але очевидних перспектив не знаю. Поки туманно для мене це все. Південноамериканській заявці ще там фігурує також Чилі, можливо, там долучаться і парагвайці, так, але дійсно говорять ще про заявки, які можуть виникнути. Це Марокко, яке подається на кожен чемпіонат світу. Просто, знаєш, як по фану, завжди має бути той, хто завжди програє. Є ще бажання, які висловлювали Ізраїль, є навіть Англія з Ірландією, навіть така заявка. От. І, можливо, навіть сунеться Китай. До речі, в Китаї вже анонсували, що відбудеться оголошення результатів у 2024 році. В цілому, так, ти кажеш, не обговорювали, дійсно обговорювали між собою. 15 вересня ще зустрічалися між собою посли Іспанії, Португалії, там цілий дипломатичний корпус і міністерство працювали, вони зустрілись суто з українського питання, вони там потім разом оприлюднили такий прес-реліз, в якому казали, що вони зобов'язуються разом, Іспанія з Португалією, підтримувати всіляко Україну, і чимало було цього дискурсу, ми просто не розуміли, чому вони так активізувалися, і це все закінчилося якраз футбольним контекстом. Ну, в цілому, я ще можу сказати, ми маємо досвід Євро-2012, знаєте, як цей Гордон каже, чи якісь цигани говорять про те, що ми маємо дякувати і зробити взагалі героєм України Суркіса за те, що він нам подарував чемпіонат Європи. Ну, це максимальний крінж. Але справді була створена інфраструктура, і це, ну, країну змінило повністю, абсолютно, і відкрило для світу, і змінило всередині. І ось зараз, навіть спілкуючися з волонтерами з Донеччини, там, наприклад, з Краматорська, вони говорять про те, що, ну, це дуже важливо, наприклад, коли справді присутня інфраструктура, коли навіть зараз, коли йдуть бойові дії, ти можеш їхати в Краматорськ, там є дороги, продовжують робити дороги, і ось це все сполучення і допоміжна інфраструктура, яка навколо цього вибудовується, вона змінює все. Тобто вона змінює економіку країни, вона робить країну більш відкритою для інших, зокрема, західних країн. Тому мінусів в цьому нема. Це такий, на мою думку, корисний популізм, який нічим поганим для нас не завершиться. Зокрема, і в футбольному контексті також. Це ж круто. Ну, але є і не завжди хороший популізм, так? Перша реакція на ще одну новину – це про створення команди Збройних сил України, про яку сказав Павелко. Я от знову відчув оцей дуже сильний оцей холодок в спині, я читаю, і в мене ця, знаєш, гусяця шкіра, це от просто виникає. Адекватно на якісь такі. Я думаю, боже, блін, як це взагалі, як винести цей крінж? Так, тобто, ну, якщо би це було якось, ну, завжди, та, треба розуміти, якийсь, от є в якомусь контексті, але коли це говорить Павелко, ну, все, більше нічого не потрібно, так? Тобто це абсолютно знецінення всього. Коли взагалі стоїть поруч Павелко і Збройні Сили України, тобі якось, ну, не по собі. Коли особливо він це намагається затягнути в футбольний аспект, в футбольну площину. Але потім я собі подумав, що насправді це супервигідний крок для них. Фактично вони оновлять колишній ЦСКА, який там зник в 2007 році, так? І на базі Міністерства оборони можна буде створити Збройні Сили України, ось таку команду.
І, ну, будьмо чесними, так? Тобто війна абсолютно змінить нашу країну і має бути в країні, в принципі, в нас він і буде, і має бути культ військових, так? Тому що, щоб не забувати, для того, щоб не забувати і втрати, і тих людей, які постраждають. Постраждають психологічно, постраждають фізично, так? І, ймовірно, що футбол, він має бути, так? І футбольна команда, вона би якраз би доносила чимало потрібних речей і могла би займатися також і ветеранами війни, так, учасниками бойових дій. Але потім ти усвідомлюєш, як це буде здійснюватися УАФ, і як це буде подаватися, що ці от всі люди будуть до того примазуватися, Павелки, не дай Бог Суркіси, вручати собі поруч з цією командою грамоти і всіляко на себе навішувати медалі, поруч з ними стояти, з героями. І це жахливо. Хоча, насправді, потрібно сказати, що взагалі, як вже на те пішло, можна було би і краще підтримувати, насправді, футбольну цю спільноту колишніх, там, наприклад, ветеранів АТО. Там серйозні ліги були, ми просто не знаємо того. Була ліга там АТО, де грали між собою учасники. Була ліга навіть десантно-штурмових військ, де там вони на серйозному рівні досить шпілені хлопці, так? Тобто, можна було б і оце, звісно, також вкладатися в цю всю історію, але от сумно, що до цього будуть причетні і будуть примазуватися всіляко такі далеко неприємні персони. Повністю згідний, що культ військових буде, він навіть зараз є, оці відчуття подяки, але це в основному мусить йти, як я собі це уявляю, навіть як це було в Америці, тобто це має бути соціальна активність, тобто коли люди зустрічали військових на вулиці, в маршрутках або десь там на базарі, просто подякувати, прийти, руку потиснути, поговорити, підтримати психологічно, плюс держава там забезпечує соціальні виплати, пільги, роботи, ще щось. Але коли це починається якась ініціація такої так штучної якось створення через футбол, якоїсь футбольної команди, дійсно набагато крутіше було б створити круту лігу, де би вони рубались між собою. Вони би мали, це такий був би психологічний ретріт для цих людей, де б вони збирались, грали в футбол, обговорювали. Хотіли, згадували би події війни, хотіли би, не згадували, жартували. Це їхні ком'юніті, де є якісь жарти або якась певна мова, де вони розуміють тільки в своєму колі. І створити круту лігу, профінансувати це, можна навіть транслювати, наприклад. Ось, де би збирались дійсно люди, які понюхали порох війни, дійсно, і щоб вони грали, змагались між собою. Це буде і піднімати рівень футболу, і для людей це буде можливість для психологічної реабілітації, знайти себе десь, жити чимось. А коли це штучно створюється з якимись рупорами, команда ЗСУ, зразу в УПЛ, зразу там президент підтримав. Тобто це люди мають дійсно проходити через аматор, через другу лігу, це через цей весь бруд українського футболу. Вони ж там, ну то скажіть зараз військовим, от там що арбітру треба щось давати, або ще щось. Це ж треба пройти через це жорстке сито. Це абсолютно дикий відсів команд, який тільки додасть цим людям ще додаткових психологічних травм від того, типу, за що ми воювали. Щоб ми зараз оце, тобто це дуже, футбол перше треба очистити, щоб туди пускати дійсно достойних людей, щоб тут вони проходили це ціле сито. Зразу в УПЛ вони грати, ну я так розумію, не зможуть, бо тому що це, я собі тяжко то уявляю. Навіть можна перейменувати завжди, не забуваєш, можна перейменувати. ВРС або ФК Львів завжди можна перейменувати. І щоб там грали люди тільки з військовим досвідом, щоб їм там, я не дуже розумію, що, щоб Шахтар грав, накидував там 15 голів, і що це дасть, тобто насправді дуже така гидка, бридка ідея, популізм, яка нічого за собою не несе, крім бажання відбілити свою репутацію в УАФ, які дуже багато штанг вже надавали за останній час. Ми ж розуміємо, що там не будуть грати військові, скоріше просто будуть грати професійні футболісти, буде там, мовно, тренер Вернедуб, які будуть рахуватися, що вони служать в якійсь частині. Так? Тобто десь так це буде відбуватися, це теж трошки така радянщина. Так? Тобто коли футболісти фактично грали футбол професійний, але насправді вони десь рахувалися або в армії, або вони були там працівниками якогось заводу. Дмитро, що за футболка на тобі? А, крута історія з футболкою. Та, покажи, будь ласка. Там щось дуже багато букв на цій футболці. Перед історія коротенька, яка. Мені треба було просто синю футболку для участі тут гри за одну команду, яку мене заявили, для така, типу, Sunday League, для людей, які там, півораки. Чемпіонат півбані.
От, і я пішов, купив в Charity Shop. Charity Shop – це як в нас стокові магазини, не стокові, а як секонд-хенд. Ось, і побачив там синю футболку, просто її не одягнув. І коли я прийшов грати з валійцями футбол, вони всі такі: вау, вау, ну покажи, покажи. Тому що це футболка футбольного клубу з валійського села з найбільшою назвою в світі, офіційною. Ви, напевно, бачили ці меми десь в інтернеті. Дуже довга назва, і це село в Уельсі. Це є футбольний клуб цього села, 58 букв. Ця назва, я ніколи в житті це не вимовлю. Ось, але от тут прям по колу є розташовано, це все довга назва, яка без пауз. Тому вони сказали цю футболку взагалі поставити десь там під скло, збережи, тому що це раритет, це дуже крута річ. Ось, і дійсно в тому селі колись була команда, хтось грав під самим номером, і тепер воно буде в мене, можливо, колись десь щось десь долучиться до чогось, можливо, якогось аукціону. Круто. Це якась супер довгий вінилів уельський. От, якщо в тебе буде змога налагодити там з ними зв'язок, влаштуємо для ФК «Тріумф» перший міжнародний матч. У них вже міжобласний матч був, тепер міжнародний можна буде після війни десь організувати. Треба буде, да, вийти на контакт з командою, якщо вона ще існує. Якщо ви бачили, у нас вже на каналі вийшов трейлер другого сезону «Не футболіст». От, невдовзі, зараз вже зйомки відбуваються, монтаж відбувається, так що невдовзі буде старт. Підписуйтеся на канал. Підписуйтеся на Patreon, донатьте, і обов'язково не забувайте за 80-ту бригаду. Нам треба добити ще невелику суму для того, щоб ми допомогли нашим хлопцям, нашим розвідникам з 80-ї бригади. О, ми забули за фентезі. Так, наш підписник українець сказав, що було б дуже класно, якщо б такий експерт, як Дмитро, допомагав йому грати фентезі, він би, напевно, всіх перемагав. Так. Ну, дійсно, давай за фентезі. Це крута річ, яка додає десь інтересу у перегляді футболу. І тут дуже це популярно. В Англії дуже багато людей в це грають. Я коротенько просто дам, наприклад, 5 порад, 5 гравців з не топ-6 клубів, яких ви можете взяти собі фентезі-команду в наступних 5-6 турів. І можете бути спокійними, що вони вам щось занесуть. Перший – це Вілфрід Заха з Crystal Palace. Дуже хороший календар в них. Грають на наступних, не знаю, 9 матчів. Зараз я підгляну. Там Leeds, Leicester, Wolves, Everton, Southampton. Потім West Ham на виїзді, а потім 3 команди новачки прем'єр-ліги. Тобто десь на 10 турів можете брати його або воротаря Crystal Palace і можете бути спокійними. Вони досить багато грають на нуль. Наступний гравець – це Кіран Тріп'єр. Досить атакуючий захисник, який виконує всі стандарти в Ньюкаслі. У них теж хороший календар. За наступних 5 матчів тільки 2 матчі з топами, такими як МЮ і Тоттенхем, які деколи теж провалюють матчі. І такий захисник, як Тріп'єр, який дуже багато віддає асистів, подає кутові, б'є штрафні, забиває, вам 100% допоможе. Третій футболіст – Медісон з Лестера. Він зараз в вогні, забиває в останньому матчі дубль і постійно зараз віддає. Команді потрібно забивати, команда знаходиться в зоні виліту. І в наступних 4 тури в них проти команд знищує половину турнірної таблиці, тому він має всі шанси продовжити свою серію хороших результатів. Четверте місце – Боуен, Джаред Боуен з Вестхема. Він також на всіх стандартах, б'є пенальті, б'є штрафні. Хороший календар, набрав форму, зараз забиває в останньому турі, також там, здається, гол і асист, 14 балів набрав. Ось, і п'яте місце, хотів якихось форвардів порадити, і тут я розриваюсь між двома. Перше – це Мітрович, який травмувався в останньому матчі, але, скоріш за все, що там не сильна травма, там м'язова травма. Я думаю, що він пропустить матч проти Вестхема наступний на виїзді, але далі є 4 матчі проти аутсайдерів чемпіонату. Він в вогні, він забиває, він віддає, результативний футболіст, б'є пенальті. Але якщо не він, то можете ризикнути. Такий ризикований вибір – це Домінік Соланке, нападаючий Борнмута. Команда змінила тренера, трошки знайшла свою гру, менше вже пропускає і програє. І наступні тури в них з Лестером, Фулхемом, Саутгемптоном вдома, тобто командами, яким можна забивати. Він є залізобетонний гравець основи. Тому от така шестірка футболістів, на яких можете розраховувати. І якщо вам цікаво грати в фентезі на офіційному сайті англійської прем'єр-ліги, код вступу в лігу, яка вже створена, можете долучатися, можемо разом грати, слідкувати за командами одне одного і отримувати задоволення від англійської ліги впродовж сезону.
будемо тільки раді. Дякую, Дмитро. Дякую за випуск. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, піднімаємо відео вверх. Дякую вам за запрошення чергове, до нових зустрічей. І донатим на армію, віримо в ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ!